До цього свята, до Дня туризму, ми підібрали найбільш цікаві маршрути. Ми були трошечки обмежені за часом, тому що деякі піші маршрути можуть тривати понад 3 години. Ми обмежили їх до 2 годин і все стартує і починається в нашому центральному районі. Кожен гід, він індивідуальний, у кожного гіда є свої особливості, у кожного гіда є своя улюблена тема, тому ці гіди – це найкращі гіди Дніпра. Підібрали найбільш такі популярні, цікаві маршрути, але кожен гід, він індивідуальний. Особливість полягає в тому, що протягом певного періоду, протягом цього тижня, максимально концентровано відбуваються всі ці екскурсії і можна побачити і почути дуже багато цікавого протягом одного дня. Усі під небом ми один, Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Це як пісня Буковиці, то Запоріжжя, де вона, одна родина українці. Нагрілася заготовочка. Сьогодні на День туризму показуємо майстер-класи з ковальської справи, показуємо вироби, які роблять ковалі. І представляємо нашу кузню, в яку приходять діти від 5-6 років і до схочу. Тобто і бабусі приїжджають, ми устраюємо корпоративні свята, і день народження, і дівішники, і екскурсії шкільні. Ми можемо закружити діточок, дорослих, зробити їм класний майстер-клас, подарунок, несподіванку. Можемо зробити прекрасні скульптури, які ми вже украсили місто Дніпро та всю країну. У нас є дуже багато різних програм для різних людей, ми розробляємо безпосередньо. І розвиваємо туризм не тільки в місті Дніпро, а й в країні. Ми їздимо по всій країні. Ми працюємо як окрема артерія міста Дніпра та всієї країни в сфері туризму. Давай так, на свою пам'ять розраховуємо. Що сьогодні за день? Молодець.